ось Пентагон не знає, що за стратегія у Путіна щодо України. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що російський диктатор від початку тиснув на різні кнопки влади у світі. Це і продовольство, і енергія, міграція, але загальна стратегія глави Кремля поки що не зрозуміла. Він сподівався на силу, швидкість та кількість, щоб захопити Київ і змістити уряд, але зазнав невдачі. Що робитиме Путін далі, поки що не ясно.